Українці вражають. На Черкащині міліціанти гататеріли, коли побачили такий запас макової соломки. 40 мішків – це майже 400 кілограмів наркосировини. Чоловіки перевозили просто мікроавтобусом. На чорному ринку цей крам оцінили б, увага, у 6 мільйонів гривень. Тепер, вочевидь, переоцінюватимуть своє життя затримані. Стаття, яку їм інкримінують, дає їм часу до 8 років. Співробітниками райвідділу міліції із залученням працівників Державної автомобільної інспекції Звенигородського району на одній з вулиць міста Звенигородка було зупинено автомобіль «Мерседес». Подальшому автомобіль з вантажем було вилучено та доставлено до райвідділу. За даним фактом, інформацію внесено до ЄРДР та розпочато досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченого статтею 307 Кримінального кодексу України.